Знесення не буде, принаймні поки що. Підприємцям, які володіють МАФами на Дерибасівській, вдалося відстояти відомий ярмарок у центрі міста. Одеський окружний адмінсуд став на бік бізнесменів у суперечці з мерією і заборонив міській владі зносити торгові об'єкти, як планувалося згідно з рішенням виконкому від 15 квітня. Нагадаю, що чиновники хотіли бачити там торгово-розважальний центр. З початку травня навіть встигли знести першу лінію точок роздрібної торгівлі. Ймовірніше, що мерія з рішенням не погодиться і відправить своїх юристів в апеляцію оскаржувати постанову.